Ох, друзі, оце лісок, оце ліс, оце природа. Знаєте, я не можу дочекатися ще буквально один місяць і буду ходити по грибочки. І до речі, якщо ви хочете не пропустити такий контент по грибочки, де я буду збирати різні гриби в Канаді і вам показувати, і ми з вами будемо ходити канадськими дикими лісами, де водяться вовки, койоти, ведмеді, і будемо збирати цікаві, унікальні канадські гриби, то підпишіться на цей канал, щоб ви абсолютно нічого не пропустили, бо це дійсно канал, який має абсолютно все, канал, який піднімає теми абсолютно на любі теми, та також дуже цікавий україномовний контент. Я вважаю, що ви таким чином не тільки мене підтримаєте, ви підтримуєте в першу чергу україномовне, тому що україномовних блогерів є багато, але нема багато таких, знаєте, більших, які дійсно розповідають про те, як воно дійсно є. Я думаю, що варто буде підтримати це відео вподобайкою, і я сьогодні хочу вам розповісти про дуже важливу річ. Про річ, яка вже давно потребувала того, щоб підняти цю тему, трошки поговорити про дійсно внесок наших українців в Європі, внесок наших українців в Канаді, і що наші люди вже зробили для інших, на жаль, держав в світі. Чесно вам сказати, природа в Канаді, вона просто феноменальна. Я от вам не можу її передати. Тут дійсно можна мати ліс абсолютно тільки для себе. Тут можна собі знайти себе тільки в своїх думках. Тут можна дійсно мати кілометри-кілометри місця, і ви не побачите ні жодної людини. Можливо, для когось це дуже дико, але повірте мені, в теперішньому світі, в теперішній час це є скарб. Це є скарб, коли ви один ходите в лісі, де прекрасна природа, де дика природа, де свіже повітря. І це, повірте, допомагає. Це допомагає відкрити себе, відкрити свою душу, відкрити свій моральний, ментальний стан, щоб знайти себе. Бо багато людей завжди зайняті, ходять постійно на роботу, чи з дітьми зайняті, чи в стосунках зайняті, але ніколи забувають взяти оцю одну капельку хвилини, побути одні з собою, і щоб направити себе, бо деколи це потрібно. І це потрібно абсолютно кожному, нема різниці, який у вас ментальний стан. Читаю я постійно ці форуми, розумієте? В Фейсбуку, мені просто цікаво, що люди наші розповідають, говорять. І багато з наших людей наговорюють на наших людей. Говорять, що наші українці сидять на соціальних виплатах, що наші українці тільки то, що роблять, то тільки безкоштовні гроші нагрибають ще більше в свої кишені, запихають ці гроші в свої кишені і абсолютно нічого не роблять в Європі. Я вам зразу скажу, щиро, правду, так як є. Є така категорія людей, які сидять на соціальних виплатах, які абсолютно нічого не роблять. І є така категорія людей, які приїхали з грошима і дійсно ходять і розважаються по барах, по клубах, по дискотеках і так далі. Але теж є дуже велика та більша категорія українців, які роботящі, які працюють, яким складно, які щодня пробують приносити хліб та ставити хліб на стіл своїй сім'ї. Це дуже працюють люди. І українцям потрібно теж деколи похвалити. Українцям потрібно похвалити за внесок абсолютний, який вони зробили. Тому що зараз багато спекуляцій ходять, що українців, українських чоловіків будуть повертати, що українці будуть повертати, що українці повернуться назад, заставлять їх повернутися назад. Але ніхто не розуміє те, що українці потрібні Європі, українці потрібні Канаді, більше ніж ті країни потрібні українцям. Тому що українці – це дуже роботяща нація, це нація, яка готова працювати, і це нація, яка вже давно в любій країні, які вони вже не є, відбили всі гроші абсолютно тій країні, яка їм відкрила двері, яка їх пустила в ту країну. Польща просто в захваті від українців. Польща, 80% українців, які перебувають зараз в Польщі, вони працюють, вони сплачують податки. І Польща вже відбила стільки грошей завдяки цій робочій силі, що говорити про те, що там Польща дуже сильно допомогла і що треба цілувати ноги постійно Польщі. Так, звісно, треба бути вдячним, треба бути вихованим, треба бути культурним. Але треба пам'ятати і не забувати те, що люди, які в Польщі, українці, вони теж працюють. Вони теж не просто так туди приїхали, знаєте, сидіти на соціальних виплатах і тільки очікувати щось від уряду. Вони працюють, вони допомагають, вони розвивають польську економіку. І про це можна сказати і про Чехію, про Естонію, про Німеччину, те, що в Німеччині більшості українців велика кількість не працює. Повірте, багато з них є жінки з дітьми.
Як може жінка працювати, коли в неї є одна чи дві дитини, коли її треба завести до цього в школу, коли треба зробити їсти щось, коли треба поприбирати, коли треба зустріти дітей, коли треба уроки з дітьми зробити. Розумієте, на цих людей не треба наговорювати, бо ці жінки, вони так багато вже втратили, їхні чоловіки воюють, захищають Україну, і вони просто себе в такий момент зараз поводять тут. І мені то прикро, знаєте, чути про те, що самі наші люди наговорюють на українських біженців. Так, звісно, це несправедливо, життя несправедливе, що деякі українці змогли покинути Україну, деякі не покинули. Але багато українців, які є в Україні, вони ніколи в житті не хотіли покидати Україну. Вони хотіли продовжувати і хочуть продовжувати жити в своїй країні, захищати свою країну і жити дійсно в Україні, щоб називати себе повноцінно українцем. Але наші люди в Канаді зробили великий внесок. Майже всі, хто в Канаду приїхав, вони не приїхали як біженці, вони приїхали, їм видали візи, робочі візи фактично, і вони собі працюють, сплачують податки, купують хати, нерухомість, автомобілі, платять постійно різний податок за все, що вони купують абсолютно. Тому ці люди нікому нічого не винні. Ці люди абсолютно нікому нічого не винні. Вони самі обезпечують себе і те, що дали гроші. Так, дали багатьом українцям гроші на початку, але всім дають національностям гроші. Багато інших національностей сидять тільки на соціальних виплатах, народжують багато дітей і навіть не ходять на роботу і навіть не сплачують ніякі податки. Ви собі просто вдумайтеся в це. Наші люди – це є скарб для багатьох країн, тому їх пустили, тому їх продовжують пускати, тому українців ніхто не хоче виганяти, бо Європа, Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки не так, знаєте, бо в Сполучених Штатах Америки нема проблем з людьми. Там не дуже так хочуть імміграцію продовжити, бо там так забагато людей. Але такі країни, як Канада, європейські країни, вони не проти. Вони не проти бачити в своїх країнах людей, які працюють, які хочуть щось добиватися, які дійсно по всіх показниках дійсно роблять різницю. Не то, що хтось там говорить, не то, що хтось там щось видумує. І я думав, що таке відео варто було зняти, щоб трошки похвалити наших людей, щоб сказати, що наші люди справді це є класні, роботящі люди, які приїжджають і де би вони не були, справжні українці, справжня українська сім'я, де б вона не була, навіть у цих хащах, навіть у цих лісах поселилася би, і ці ліси би перетворилися, і тут би почали рости соняшники, і все би було класно, круто і позитивно. Я надіюся, що цей відеоролик, він допоможе підняти трошки моральний дух і трошки допоможе все ж таки подякувати теж багатьом українцям за те, що їм не дякують. Багатьом українцям не дякують за те, що вони дійсно працюють, щодня потіють, на чорних роботах закривають багато чорних робіт в різних куточках світу, тому що кому хтось в цьому житті потрібен? Ніхто нікому нічого не потрібен, ніхто нікому нічого не винен, ніхто нікого ніде не чекає. Тому люди, які дійсно хочуть чогось, вони мусять працювати, вони мусять мучитися, і вони не мають часу обговорювати і говорити погані речі ні на кого, тому що вони використовують весь свій час на роботу або на сім'ю, коли в них є цей можливість, або на відпочинок. Вон в чому цікава різниця, але, на жаль, менша категорія, якій все не подобається, завжди, можна сказати, робить таку, знаєте, більшу картину про всіх загалом. Але це далеко не так. Більшості українців, вони дійсно дуже і дуже працюють народ і дадуть собі раду абсолютно в будь-якій країні. Я бажаю вам тільки найкращого, друзі. Здоров'я вам, мирного неба над нашою улюбленою Україною.